Так, наприклад, так. Я такого не можу сказати вам, що я не володію вам. А пропущення, це ви можете як депутат робити пропущення, як засоб масової інформації пропущення робити. Дійсно, аварія попала транспортний засіб, який раніше орендувався обласною адміністрацією. Це що воно сталося в цей сказати. Питають ці номерні знаки. Номерні знаки, я не буду її зараз ситуацію, може конкретно. Якщо треба уточнити, я вам уточню її в телефонному режимі повідомлю, хоча б влаштовую. Управління не мало відношення. До цієї машини. Воно на Валенцій управлінні не була ця машина. Не була. Дякую. Ще питання? Немає. Засідала комісія. Дякую. Дякую, Олександр Корнелійович. Засідала комісія, обласна постійна депутатська комісія обласної ради з законності. Я прошу голову комісію. З місця, будь ласка, включіть, будь ласка.